Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. На жаль, ми продовжуємо жити в рамках графіків відключення електроенергії, і це створює не лише якісь побутові негаразди чи незручності, а й наражає нас на небезпеку про те, як освітити свою оселю, зігріти її і не наробити лиха. Нам сьогодні розкаже Олександр Ювпак, заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Наші вітання. Доброго дня, пане Олександр. Доброго дня, шановні. В зв'язку з цими відключеннями, всі ми гріємося, всі ми освітлюємо свої оселі в різні способи. Чи додалося у вас в зв'язку з цим роботи? Ну, коротенько про статистику. Значить, у нас з початку року вже виникло 1574 пожежі. Трішечки відбувся ріст в статистиці по кількості пожеж, але росту в пожеж в житловому секторі не відбулося. Тобто, навіть йде зменшення, громадяни все-таки наші свідомі, прислухаються до наших порад, ті, які ми доносимо завдяки вам, завдяки іншим засобам масової інформації. І на сьогоднішній день відбулося 311 пожеж вже в житловому секторі. Що найбільше наражає на небезпеку в побутовому плані, в плані освітлення, обігрівання своєї квартири? Ну, взагалі, основними причинами пожеж є це неправильна експлуатація пічного опалення та несправність електромереж. Перевантаження електромереж, тощо, насправилися електрообладнання, коротке замикання та перекал печей, неправильна їх протопка і перекалювання по температурі. От, можливо, називати такі, з чим ми вже стикалися? З чим стикалися в побуті, чи не в побуті, а в своїй діяльності, те, що люди не завжди свідомо використовують якісь обігрівальні прилади, купують не сертифіковану, можна сказати, продукцію, та яка не відповідає вимогам нормативних документів, вироблена кустарно, це те, що по електромережі, недостатньо приділяють уваги перед початком опалювального сезону своєму пічному опаленню, тобто очистка коменів від сажі, зашпарювання тріщин в пічному опаленні і тому подібне. Також є випадки залишення без нагляду тих же самих свічок, які лишають горіти і забувають її погасити, наприклад, покидають свою домівку чи оселю, і це призводить до виникнення пожеж. Ну, відкритий вогонь, навіть якщо це вогонь на свічці, це в будь-якому випадку небезпека, правильно? Так, використання будь-якого відкритого полум'я, це вже є небезпечним, тому цьому потрібно приділяти якомога більше уваги, ні в коєму разі не полишати запалену свічку без нагляду, якщо є діти або тварини в приміщенні, тому що вони можуть опрокинути гарячу свічку, газову лампу або будь-який інший прилад, який освітлює або опалює ваше приміщення за допомогою відкритого вогню. Максимально приділяти увагу, правильно розміщувати, не ставити поряд з гарючими матеріалами, легкозаймистими, такі як штори, ні в коєму разі не використовувати біля ліжка з постільною білизною і тому подібне. Тобто найкраща профілактика в цьому випадку, якщо мова йде про відкритий вогонь, це візуальний контроль? Це візуальний контроль, самоорганізація і контроль. Якщо ви використовуєте в період відключення електроенергії, наприклад, ту ж саму свічку або газову лампу, якусь правильно сертифіковану, після подачі свічки, світла, або якщо ви вже вона вам не потрібна, її потрібно погасити, проконтролювати те, щоб вона погасла, і тоді вже йти або відпочивати, або займатися іншими своїми справами. І максимально убезпечити, моя порада, себе від використання те, що ходить по соціальним мережам, розповсюджується, як там зробити самому якийсь освітлювальний пристрій за допомогою використання будь-яких олій рослинних або нерослинних, саморобного гніту і тому подібне. Ну, це взагалі небезпечно, тому що будь-яка олія – це горюча речовина, і при необережному використанні може потрапити вам на шкіру, ще й призвести до опіків. Окрім того, що буде пожежа, одразу на
великій площі, куди розділяється ця речовина, крім того, що можливо самому постраждати. Ну, зараз популярні так звані лайфхаки от, радять в мережі, в інтернеті, як зігрітися, як освітлення зробити. Тобто треба дуже обережно до цих лайфхаків ставитися, напевно. Так, до всіх лайфхаків треба ставитися обережно, по можливості не перевіряти їх на собі, ті лайфхаки. У нас достатньо в спеціалізованих магазинах та інших мережах торгівельних продається як і туристичного обладнання, яке сертифіковане для освітлення, яке можна використовувати і для освітлення, і для опалення, і для обігріву самого себе, так і інших засобів, які можна придбати в відкритому доступі, образно говоря. Лайфхаки – це така, я думаю, ну, з цим не варто гратися. Не потрібно перевіряти якісь незрозумілі лайфхаки на собі, це однозначно. Наскільки важливий контроль за кількістю от, приладів мережі, які в вимкнуті? Ми радимо будь-яку мережу не перенавантажувати і здійснювати постійний контроль своїх електроприладів, тому що всі ми знаємо, що часто відключення електрожилення негативно впливає на наші електропобутові прилади і тому подібне. Тому їх, можливо, потрібно вимикати з розетки, включати послідовно, дивитися, чи витримує ваша електропроводка. Якщо вона не витримує і ще не призводила будь-яких надзвичайних ситуацій, вона в будь-якому випадку дасть вам ознаки того, що вона не витримує своїм запахом, це в першу чергу. Тобто буде відчуватися запах якогось грілого там проводу чи ще щось. Потрібно в таких випадках звернутися до фахівців. Можете за порадами звертатися на наші месенджери, вони у нас на сайті, в відкритому. Ми будемо намагатися на всі відповідати самі. Якщо нашої фаховості не вистачить, то ми перенаправимо там на наших колег з Обленерго, там, з РЕСів і тому подібне. Тому пораду по-любому дамо, як потрібно діяти. Зараз значно збільшився попит на газові балони. Які основні заходи безпеки користування такими газовими балонами? Ну, взагалі, у нас балонами з зрідженим газом, згідно правил пожежної безпеки, які діють на території всієї нашої держави, заборонено користуватися в приміщеннях, не пристосованих для цього. Якщо ви вже його придбали для приготування їжі, для обігріву, можливо, і тому подібне. В першу чергу, ви повинні впевнитися в тому, що цей балон справний. Перед тим, як його заносити в оселю, на вулиці можна переконатися, пересвідчитися в тому, що він ніде не пропускає на вентилях. Зробимо акцент саме на вулиці краще. На вулиці саме перевірити, так. Чи він не пропускає газ, чи немає запаху там бутану і тому подібне, можливо, мильним розчином перевірити всі з'єднання. Якщо будуть характерні бульбашки, то це означає, що прилад несправний, його додому ні в коїм разі не можна заносити, а тим паче використовувати, тому що це також джерело відкритого вогню. Плюс до всього, що в умовах пожежі це ще вибухонебезпечний прилад буде, який призведе до вибуху, так як це сосуд під тиском, і руйнування будуть масштабні. І що саме головне, може призвести до травм людини або ваших рідних. Тому, особливо, якщо це багатоквартирний будинок. Особливо, якщо це багатоквартирний будинок. Зараз також активно використовують газові балони для освітлення, для підпитки генераторів. Я б також радив би ці всі балони все-таки намагатися придбати у тих відповідних структур, які мають право на їхню реалізацію, або спеціалізовані туристичні магазини, спеціалізовані будівельні магазини. Тобто там, де ви можете спитати наявність сертифікату, що ця продукція пройшла випробування, як сосудів під тиском і тому подібне. Рятувальники мають законне право перевіряти от подібні прилади, про які ви згадали, в торгових мережах, їх якість, ну, будь-які їхні показники? Ні, на жаль, на теперішній час нам законодавство не дозволяє здійснювати контроль, але ми все ж таки через вас, як засоб масової інформації, через інші джерела донесення до людей інформації, через відпрацювання тих же самих торгівельних мереж, намагаємо донести до керівників цих торгівельних мереж
те, що потрібно дотримуватися законодавства, яке прописано, якщо навіть не нам надано право його контролювати. І до нас активно прислуховуються, я вам чесно хочу сказати, у нас тісна співпраця з торгівельними мережами в Черкасах і в області, і з органами місцевого самоврядування, які не стоять осторонь цього і нам активно допомагають цьому. Ви згадали про пічне опалення, і, як правило, всі проблеми від пічного опалення йдуть або на початку опалювального сезону, або якийсь період, коли піч починають активно використовувати. Людина дивується, що я минулу зиму користувалася, все було нормально. Тобто пічне опалення, навіть коли його не використовують, воно може якимось чином отримати якісь пошкодження, тріщини, правильно? Тобто це обов'язково, якщо він працював в той опалювальний сезон, то обов'язково треба все одно перевірити. Перед кожним опалювальним сезоном потрібно перевіряти фахово, я так вважаю, свою піч, якщо вона там на дровах, на вугіллі або на інших альтернативних видах палива. І перед кожною протопкою я вважаю, що можливо це здійснити візуально. На наявність тріщин, на наявність просочення того ж самого диму. У нас є такий ворог, дуже небезпечний, це вуглекислий газ, який угарний газ, так званий, який ми його не бачимо, не відчуваємо на запах і тому подібне. Так, а при забитому комені, при відсутності тяги, він піде в приміщення. І в багатьох випадках, коли людина надихається цим газом, це летальні випадки. Є прилади, які контролюють рівень вуглекислого газу? Так, новітні опалювальні котли обладнані цими приладами і подають звуковий сигнал при перевищенні концентрації таких газів в повітрі і при зменшенні кількості кисню в повітрі. Ну, такий прилад варто мати для власної безпеки. Я думаю, так. Да, кожен повинен продбати про свою безпеку в першу чергу сам. Ми зараз бачимо розкладені такі матеріали наглядні від вас. Де ви їх розповсюджуєте? Що в них буде? Це один із наших видів роботи, так би мовити. Ми працюємо з населенням активно, за сприянням, я ж повторюсь ще раз, органів місцевого самоврядування, з депутатським корпусом різних рівнів. Ця продукція розповсюджується як серед населення при відпрацюванні житлових кварталів, житлового сектору, керівниками СББ, які є на сьогоднішній день нашими помічниками, тому що при нашому відпрацюванні не всі перебувають вдома, образно говоря, і ми не в кожну оселю можемо дійти, а керівник СББ допомагає нам розповсюджувати цю продукцію, яка нагадує, як правильно користуватися пічним опаленням, як правильно використовувати свічки, як правильно користуватися електромережу, як її не перевантажити і інше. І взагалі такі ази, як убезпечити своє житло від пожежі. Тобто ви контактуєте з керівниками ОСББ, напевно, так? З керівниками ОСББ, з керівниками обслуговуючих організацій, так званих, з квартальними, якщо такі є в інших населених пунктах, те, що стосується, наприклад, не Черкас, тому що ми по всій області відпрацьовуємо, і таких рейдів на сьогоднішній день вже проведено більше 1500 з охопленням там великої кількості мешканців населення. В першу чергу з соціальними службами відпрацьовуємо ті сім'ї, які вважаються неблагодійними. Також відпрацьовуємо там родини, де багато діточок, багатодітні сім'ї, ті, які потребують, наприклад, догляду і тому подібне, які самі за собою не можуть поухажувати. Тобто нам і всі соціальні служби з нами, ми зорганізовуємо так роботу, щоб ми працювали разом. Тому що тільки разом ми можемо дати якісь результати. Але я хочу сказати, що наші люди все-таки, вони дуже свідомі. В такий час у нас іде тенденція до зменшення пожеж. Ми хочемо, щоб цих пожеж було якомога менше, щоб на пожежах гинуло. Взагалі не гинули люди, щоб вогонь не приносив горе, тому що це і матеріальні втрати, і моральні, певні некомфорти, і тому подібне. Да, ви говорите про свідомість наших людей. От, знаєте, така парадоксальна ситуація. Не працюють світлофори, і кількість ДТП не збільшується. Люди користуються різними електроприладами, обігріваються, опалюються, не збільшується. Все-таки, напевно, якась концентрація відбувається. Так, я вважаю, що ми всі сконцентровані зараз так, в більшій мірі, ніж були сконцентровані до
24 лютого. Пане Олександре, давайте от так підсумуємо от нашу розмову, от буквально по пунктам для наших глядачів. І ще раз, чого не варто робити, от, в основному, ні в якому разі? Ні в якому разі не варто залишати без нагляду відкритий вогонь. Це не варто. Ні в якому разі не залишати відкритий вогонь, якщо у вас є малолітні діти або тваринки в приміщенні, які живуть. Ну, це ні в якому разі. Ні в якому разі не залишайте ввімкненими в електромережу електроприлади, якщо ви знаєте, що у вас, можливо, будуть відключати світло, і ви знаєте, що може бути перенавантажена електромережі, і, не дай Бог, буде КЗ в приміщенні. Слідкуйте за своїми опалювальними приладами. Використовуйте все ж таки, в першу чергу, все обладнання, яке має сертифікат відповідності, яке зроблено якісно, і те, яке ви вже опробували і не раз опробували. Тобто, убезпечуйте себе. Бо все ж таки, самобезпека і самонавчання, це, ну, я думаю, дасть більший результат. Скільки б ми з вами не працювали в даному напрямку, якщо людина сама буде дотримуватися тих елементарних правил, я думаю, що в неї, в тієї людини буде все гаразд, і в її родині. Так, я ще від себе додам, обов'язковий візуальний контроль відкритого вогню, перевірка балону газового на вулиці. Бажано. Обов'язково, це 100%. Дякую, що прийшли до нас. Дякую вам, що запросили. Будемо сподіватися, що статистика не буде погіршуватися. Я думаю, що разом ми все будемо робити для того, щоб вона не погіршилася, а кількість надзвичайних ситуацій тільки зменшувалася. Дякую вам. Це був Олександр Євпак, заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Черкаській області. Говорили про безпеку в побуті в разі обігрівання власних осель та підсвічування їх. Пильнуйте себе. Щасливим.